сміятись хочеться. Одну із минулих програм якось так вийшло, цілком і повністю присвятив жіноцтву. То, думаю, буде цілком справедливо, якщо цю програму принаймні почну з важливої, корисної поради для чоловіків. Вітя умний, красивий, в міру упитаний мужчина, ну в повному розквіті. Наближається цілий цикл новорічно-різдвяних, пишних, урочистих, корпоративних, гучних та місцями інтимних свят. І попри те, що гречка, як зрештою все інше, вона стрімко дорожчає, бажання стрибнути у неї в деяких індивідів чоловічого роду у цей час у рази збільшується. Які ризики пов'язані з цим? Іди к папочці, щоб футбольчик жухнуть кого-небудь. Тому лайфхак від досвідченого. Вже просто зараз розказуєте дружині, подрузі, що надумали колекціонувати презервативи. Все. Розумієте, так? Презерватив, знайдений вашою жіною у вас в пальто к покупці чемоданів. Не завжди. Тепер, навіть якщо дружина знаходитиме їх у ваших кишенях, хай лікті собі кусає, бо ви не якийсь гулящий, ви колекціонуєте... Напалочники, капюшони, перчатки. І цим все сказано. Багато чого збираюся розказати вам у свіжому випуску програми «Матюкатись хочеться», а оскільки глобальні проблеми останнім часом ускладнилися настільки, що за їхнє вирішення не беруться навіть таксисти, то зосереджусь, як в принципі завжди, на проблемах локальних. Щирий привіт мешканцям Волинщини і Луцької губернії, а також представникам столичної периферії і всім. Не йди туди, куди веде дорога, йди туди, де дороги немає, і залиш свій слід. Ральф Волдо Емерсон. Любі мої, наближаються новорічно-різдвяні свята, і кожна країна, кожен регіон має якісь особливості святкувань, притаманні тільки їм. Ну, наприклад, естонці традиційно зустрічають Новий рік у сауні. Кожен рік 31 декабря ми з друзями ходимо в баню. Шотландці у новорічну ніч відчиняють двері, щоб випустити старий рік та запросити новий. У Японії напередодні Нового року б'ють у дзвони 108 разів. Така традиція символізує 6 смертних гріхів, кожен з яких, на думку японців, має ще 18 відтінків. От і виходить, аби нагадати людям про них, потрібно більше сотні разів вдарити у дзвони. Але треба визнати деяким кадрам, щоб на їхні гріхи увагу звернути, не в дзвони бити треба, а по сраці. Є, значить, така традиція у ремонтників доріг у Луцьку з першим снігом активізувати свою роботу. Не вірите? Пруф. Грудень 2018-го. Бруківку вмощують на сніг та болото. Як у Луцьку ремонтують дорогу? Січень 2019-го. У Луцьку в сніг ремонтують дорогу. Коротше, нічого дивного, що потім асфальт сходить разом із снігом і виникають резонні питання. Хто має латати ями? Не відступили від своєї традиції ремонтники і цьогоріч. Як тільки пішов перший пристойний сніг, у Луцьку, в районі Старого міста, розпочався раптовий ремонт дороги. Коротше, звична для лучан процедура. І все б нічого, але, здається, цього разу підряднику все так просто не минеться. Бо про таке освоєння коштів міському голові хтось накапав, а той вже під час наради наступного дня дав волю емоціям. Мовляв, хрін тому підряднику, а не гроші за таку, прости господи, б***цьку роботу. Більше того, все переробити власним коштом наказав і ще й штраф на 200 тисяч пообіцяв виставити, а точніше не заплатити за роботи, які підрядник виконав на інших об'єктах у місті. Фіга. Так що, дорогі мої, я ото плюю через ліве плече, стукаю по дереву і ніде правди діти, щиро сподіваюся, що все так і буде. Може, нарешті, через снігові ремонти доріг у Луцьку не тільки простим громадянам, а й хитрожопим виконавцям такої халтури матюкатись захочеться. Амінь. Мерці мовчать, на відміну від п'яних істеричних жінок. Декстер. Слухайте, доводилось вам бачити у соцмережах, коли під якоюсь інформацією від представників якихось ЗМІ починають з'являтися коментарі на зразок «Що? Більше нема про що писати? І це журналістика, це позор, новини, на які ми заслужили, і таке всяке різне інше. Бачили?» «Я нічого не бачив». Ой, ладно, то от готовий для таких писунів, чи, скоріше, поширювачів отих інформацій, як каже моя бабуся, адукатом стати.
the devil's advocate. Бо, направду, всякі є, всяких треба. І стосується то не тільки людей, а й новин. От скажіть мені, чим вам не вгодила архіважлива інформація про жительку Горохівщини, яка заявила поліцейським, що у неї подруга вкрала пів свині, поки вона ходила за сином у школу? Погоджусь, виникає купа стратегічно важливих питань. Чи то подруга така крепка, що пів свині винести подовжила? Чи то свиня така слабенька, що навіть жінка змогла 50% скотиняки з собою забрати? У сенсі... розміру невеликого свиня. А какого розміру? Хочете свиню? Ладно, що взагалі свиня в хаті робила? На що, зрештою, чоловік дивився, а він у заявниці є? Коротше, можна було б продовжувати перелік нюансів, через які тему до кінця висвітленою вважати не доводиться. Однак світло на ситуацію пролив якраз благовірний, так би мовити, постраждалої. Як з'ясувалось, пані вдома не було, а телефонувала вона не тільки до поліцейських, а й до нього. Причому у стані аватара і, на секундочку, з сусідньої області. Я набираю. Чи образився на жінку чоловік, дасться знатись, коли алкомандрівниця додому повернеться. А от поліцейські чекати свинушукачку не стали, а образились одразу і повідомили, що тітонька, повернувшись, отримає... протокол про завідомо неправдивий виклик спеціальних служб, який передбачає чималий штраф. Фіга. Здається, це вже сьогодні було. Ну ок, погоджуюсь із штрафом, але не був би таким категоричним з приводу завідомо. Бо якщо жіночку під синькою в сусідню область занесло, то їй не тільки півкраденої свині могло привидитись, а й ціла, яка до того ж з нею через, скажімо, дзеркало розмовляти могла. Привіт. Раніше не видали говорящих свиней? Ні. Тому прошу правоохоронців бути поблажливими, а від ЗМІ чекаю на продовження історії, бо ж цікаво, чи образився таки на жіночку чоловік, чи пробачила її подруга, як взагалі жінка з примарою свині у сусідній області опинилася, і зрештою, яка ж таки доля свині? Коротше, ціла серія свинських репортажів вимальовується, від яких, можливо, деяким аж надто прискіпливим, вередливим громадянам матюкатись захочеться. Не знаю, мені цікаво, жду. А всім моралізаторам, які скажуть, що жіночці просто треба в міру пити, нагадаю, одна міра – це 8 гарнців або 1 четверик, що в сучасному розумінні трішки більше 26 літрів. Шоу must go on. Так. Зрівняла усіх ожеледиця. Граційна учоралань сьогодні незграбна ведмедиця. Невідомий автор. Ой, зустрів я ото днями колишню колегу. Розговорились, виявилось, що нам по дорозі, то й пішли собі балакаючи далі разом. Йдемо так, а вона хоп і легенько мене за руку бере. Йопросте, кажу, то шо, то... почуття чи що? А вона так з-під лоба сором'язливо на мене глянула своїми віками, такими метеликокрилими, кілька разів кліп-кліп, та тихенько так інтелігентно мені каже: хуєття, блядь, що, сліпий? Ожеледиться. До чого це я? А до того, що багато таких і пішоходів, і водіїв, які або не бачать, або не розуміють, що з приходом зими і снігопадами ситуація на дорогах змінилась. І на підтвердження цієї тези купа ДТП у Луцьку та області, у яких, на превеликий жаль, страждала не тільки техніка. У Горохові легковик злетів з дороги. У Луцьку під колеса автомобіля потрапила 73-річна пенсіонерка. У Луцьку автомобіль збив дитину. У масштабній автотрощі на Волині загинула людина. І, як не прикро це визнавати, то далеко не повна інформація про ситуацію на дорогах області минулого тижня. Звісно, можна було б пожартувати про те, що, мовляв, люблю ожеледицю, бо точно знаю, 4 напівшпагати, 2 сальтухи, 5 ласточок, і я на роботі. Чи про те, які люди в ожеледиці стають чарівними і неповторними, бо дивляться один на одного і просто падають. Але коли люди гинуть, то... тут не до жарту. Шановні водії, уклінно прошу вас, будьте особливо уважними, зокрема і на пішохідних переходах. Пам'ятайте про значно довший гальмівний шлях у таких погодних умовах, і про маневреність авто, і про пішоходів-оленів теж не забувайте. А якщо не перевзули машину, чи поношені універсали у вас, ну користуйтеся громадським транспортом або сидіть вдома.
Робіть правильні висновки. Я не настільки багат, щоб оплачувати ще стихійний бідствий. Дорогі пішоходи, повірте, те, що ви, не дивлячись по сторонах, сміливо виходите на дорогу чи навіть пішохідний перехід, ну не робить вас безсмертними і не зупиняє автоматично транспортний засіб. Про гальмівний шлях я вже говорив. Ну і водіїв оленів, зрештою, теж ніхто не відміняв. Будьте особливо уважними та обережними, щоб потім через свою необачність матюкатись вам не хотілося у лікарняній палаті, а то й у інших світах. А тим, хто за нормальний стан доріг та тротуарів відповідає, прошу глянути на календар та на вулицю і таки докласти максимум зусиль, аби тротуари були ходабельними, а дороги їздабельними. Розумію, що ви часто і подумати не могли б, що взимку сніги з морозами можуть бути, але, як каже бомж дядя Вася із нашого підвалу, ігнорантія non est argumentum, що означає незнання, не проканає. Я от недавно в гостях був, а там у колеги син майже підліткового віку. То він ото попросився з нами на перекур і питає мене: «Дядь Ром, а як ви думаєте, що до нас мандрівники з майбутнього не прилітають?» А я візьму йому і ляпне: «Та тому що немає у нас ніякого майбутнього». У дитини на обличчі одразу 4 стадії горя почергово вималювались: заперечення, гнів, компроміс і натяк на депресію. До 5-ї стадії прийняття не дійшло, бо пояснив, що то дядько так жартує, за що був винагороджений спостеріганням за крутінням маленького пальця біля юної скроні. Ні, звісно, майбутнє у нас є, і зважаючи на те, що закон зебри таки працює, а чорна смуга якось занадто довго тягнеться, можна тільки уявити, якою у нас потім у майбутньому буде біла смуга. Ура! На сьогодні все. Як каже дядя Вася з підвалу, акта ест фабула. Виставу завершено.